Середа, 5 лютого на календарях. Про події в краї в цей день розкажуть журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня. 5 лісових пожеж зафіксували на Закарпатті минулоріч на площі у 4 гектари. Аби контролювати ситуацію, в лісах встановлюють системи відеоспостереження. Таке обладнання допомагає виявити і незаконне вирубування лісу. Відеоспостереженням повністю охоплений весь Рахівський район та Воловеччина. До кінця 2014 року планують обладнати ним усі райони Закарпаття. Як запевнив начальник обласного управління лісового господарства Ігор Фізик, минулоріч зафіксували меншу кількість незаконної вирубки ялинок. І додав, що виявити порушників досить складно. Посадовець також розповів про нововведення. У 2014-му під час стрелювання лісу почнуть застосовувати природозберігаючі технології. Перш за все, для природозберігаючих технологій зараз вводиться у лісове господарство галузі порядка до 16 нових канатних установок. Що це означає, ви повинні розуміти, це стрелювання лісу, подача лісу буде не тракторами, не іншими механізмами, а по тросах, де не пошкоджується покрив, лісовий покрив, де зберігаються всі природозберігаючі технології для того, щоб швидше проходило лісовідновлення, швидше були оці механізми, то, що на тій площі, де забираються лісові масиви, забирається лісова продукція, відтворилися нову лісові культури і знов-таки лісові масиви. 10 пластмасових бочок спирту ємністю 220 літрів кожна вилучили працівники податкової міліції Закарпаття. Підакцизний товар без будь-яких документів зберігався на складі в одному з сіл Тячівського району. Його, ймовірно, хотіли використати для підпільного виготовлення алкогольної продукції. Інформація про зберігання спирту з метою збуту надійшла в управління Міндоходів наприкінці січня. Наразі встановлюють коло осіб, причетних до незаконних дій. Всього з початку року податкова міліція області вилучила з незаконного обігу підакцизних товарів на суму майже 400 тисяч гривень. Для активізації боротьби з розповсюдженням фальсифікованої та неякісної продукції в країні діє широкомасштабна операція під назвою «Акцин». В Україні мешкає близько мільйона людей, котрі в різний час перенесли онкологічне захворювання. Водночас щороку рак забирає понад 90 тисяч життів українців, із яких третина працездатного віку. За рік медики виявляють тисячі нових недужих. Проте запевняють, майже в половині випадків захворювання можна було уникнути, якби люди дотримувались елементарних норм здорової поведінки. Пані Єлизавета тиждень тому перенесла операцію з видалення пухлини на шлунку. Розповідає, про власну недугу дізналася нещодавно. Я знала лише півтора місяця тому. І зразу прийшла сюди на обслідування, обслідувалася, діагноз підтвердився, ми пролічилися. Я дуже щаслива, дуже рада за лікарів наших, що вони нам допомагають. Операція на шлунку є однією з найскладніших в онкохірургії. Вимагає значних розумових і фізичних зусиль лікарів. Загалом колектив обласного клінічного онкодиспансеру здійснює до 1300 операцій на рік. Ми робимо десь приблизно 50-70 гастректомій видалення шлунку в рік. Ми робимо біля 140 радикальних операцій на раці прямої кишки товстого кишечника. Біля 150 радикальних операцій з приводу раку молочної залози. Причому це не тільки видалення молочної залози, а в основному стараємося робити наголос і впроваджувати методики органозберігаючих операцій, щоб молочну залозу не забирати. На менш травматичні операції, але по радикальності вони свої не поступаються видалення молочної залози. На сьогодні обласний клінічний онкодиспансер оснащений необхідним обладнанням для лікування пацієнтів. В Закарпатській області доволі успішно діє програма боротьби із раком. До прикладу, в минулому році, тобто в 2014 році, із державного бюджету було виділено 3 мільйони гривень, які відповідно знайшли своє призначення, а також 23 мільйони із місцевого бюджету. Закуплено певну кількість необхідного обладнання і, в цілому, зміцнена матеріально-технічна база. Забезпечують заклад і ліками.
Приміром, цьогоріч онкодиспансер одержав 10 мільйонів гривень на придбання медикаментів. Щоправда, базових. А для лікування важкохворих таке фінансування недостатнє. Адже порятунок здоров'я важкохворого на рак коштуватиме дорожче чи не в 100 разів, ніж лікування недужого на початковій стадії. Вартість лікування одного онкопацієнта сьогодні може сягати і 300 тисяч гривень на місяць, щоб ви розуміли. Якщо таких місяців 12, то маєте річний бюджет цілого закладу на одного пацієнта. І це забезпечити неможливо. Але цього можна уникнути, знову ж таки, якщо в ранній стадії виявити захворювання. Тож обласні онкологи впливають на ранню діагностику. Така боротьба з онкохворобами набагато ефективніша, швидша та дешевша. І поряд із дотриманням здорового способу життя та утриманням від шкідливих звичок, лікарі наполегливо радять принаймні раз на рік проходити медогляд. Чи потрібен дитячий стоматолог у школі? В обласному центрі такого лікаря має лише один навчальний заклад – школа номер 8. Наразі в Ужгороді планують відновити стоматологічні кабінети, які працюватимуть безпосередньо у школах. Лікарі-інтерни УЖНУ у рамках проєкту «Здорова усмішка дітей Закарпаття» вже відкрили кабінет у 20-й школі. Як втілюють програму в життя та чи є перспектива відновлення стоматологічних кабінетів у всіх школах обласного центру, знає Мирослава Шимон. Стоматологів у школу. Колись у кожному навчальному закладі міста були дитячі лікарі, котрі проводили профілактичні огляди зубів у малечі. Тепер в Ужгороді лише одна школа має стоматкабінет. Пані Надія бідкається. Через те, що у їхньому навчальному закладі немає стоматолога, потрібно водити дитину до приватного лікаря. А це вкрай незручно і дорого. Обов'язково. То для зручності вчителів і дітей було б дуже добре. Дитину треба забрати з школи, повезти на стоматологічний, десь там черга треба чекати. Так було б у школі зручно, ви були і батьками, і вчителям, і дітям. Вчителі у школі кажуть, у закладі постійно проводять навчальні бесіди з дітьми, як правильно чистити зуби та стежити за їх станом. Також час від часу водять дітей на загальні обстеження. Проте власного зубного лікаря школа не потребує, адже більшість батьків мають приватних лікарів. Нагальної потреби в школі немає, тому що більша частина батьків займається проблемами зубів своїх діточок самостійно. Нам більше, скажімо, потрібен лікар, який би щодня був у школі. Як альтернативу стаціонарним шкільним стоматкабінетам в Ужгороді запровадили проект «Здорова усмішка дітей Закарпаття». Лікарі-інтерни УЖНУ в якості експеримента обрали 20-ту школу, де постійно обстежують дітей. Зобов'язані оглянути всіх дітей, навчити їх чистити зуби. Якщо буде якісь певні програми фінансування, якщо буде фінансування, то можливо безкоштовне надання допомоги. Поки зараз йдуть економічні обрахунки цієї програми, яка зараз ми створили, розробили і дали на затвердження. Якщо стоматологічний кабінет матиме попит, долучать до програми інші навчальні заклади Ужгорода. Поки що ж лікарі-інтерни показують дітям, як потрібно доглядати за зубами. Подібна практика корисна як самим стоматологам, так і малечі. Ми спілкуємося, чому їх правильно доглядати за зубками, скільки разів, як, що це треба робити, щоб їх не боліло. Проведені дослідження лікарями-інтернами у 20-й школі показали, 98% дітей мають карієс. А це свідчить про те, що навчальні заклади потребують дитячих стоматологів, хоча б для того, аби проводити профілактику. Національний банк України презентував серію монет, присвячену 22-м зимовим Олімпійським іграм у Сочі. В такий спосіб Нацбанк хоче підтримати Національну олімпійську збірну на спортивних змаганнях і висловити свою пошану всім учасникам турніру. Монети зі срібла та дорогоцінного металу Нейзельберу вийшли в обіг номіналом у 10,2 гривні відповідно. На аверсі монет на синьо-жовтому тлі розміщено стилізоване зображення гір. На реверсі – на дзеркальному тлі, на передньому плані зображ Вражений біатлоніст, а по колу – спортсмени зимових видів спорту. Нагадаємо, зимова олімпіада розпочнеться 7 лютого. Учасники національної збірної – 43 олімпійця, з яких і двоє закарпатців змагатимуться в 9 видах спорту.
ручна робота. Викладачі трудового навчання мають 45 хвилин на тиждень, аби прищепити дітям любов до праці. Навички, отримані на цих уроках, дозволяють юнакам і дівчатам розвинути свої здібності, запевняють педагоги. І наголошують, цей предмет може допомогти школярам обрати майбутню професію. Напередодні обласної олімпіади з трудового навчання ми вирішили з'ясувати, наскільки актуальні сьогодні уроки праці та що необхідно для трудового виховання молоді. Раз на тиждень ці дівчата перетворюються на справжніх майстринь. На уроках трудового навчання ужгородські школярки вчаться готувати, шити, вишивати та плести. Учениці запевняють, отримують неабияке задоволення від створення потрібних у побуті речей і дізнаються на уроках праці чимало корисного. Нас навчили дуже багато різних швів. Ми знаємо дуже красиві вишивати візерунки, ми вишиваємо красиві картинки. Прошлому році ми готували чай і приносили хто що міг, там бутерброди, печені, і у нас було чайпіті, можна сказати. Особисто для мене це важливий предмет, адже ручна праця цінилася завжди і буде цінитися надалі. Головне, що отримані на уроках праці знання можуть знадобитися дітям у майбутньому, кажуть викладачі трудового навчання. Вони формують програму для школярів таким чином, аби дівчата згодом могли навіть заробляти на життя власними руками. Наприклад, ми обрали модуль пошиття м'якої іграшки. Тут є елементи і шиття, і навики ручних швів, і навики машинних швів. Тобто це знайомство із швейною машиною, з будовою швейної машинки. Креативна дитина і особливо дівчинка, коли виростає, вона завжди знайде собі і роботу, і зможе якось заробляти на життя, якщо буде якийсь там складний період в житті. У хлопців на уроках трудового навчання кипить робота. Школярі креслять і пиляють. Діти виготовляють стільці й полиці, годівниці для птахів, а також різноманітні дерев'яні головоломки. Якщо я коли виросту, мені треба буде вдома полку полагодити або ще щось, так я зможу полагодити, бо я здобуду ці у Ярослава Юрійовича, він мене научить, як це правильно зробити. Можна зробити те руками, що ти можеш купити. То це набагато премій, що ти зробиш це руками власними, ніж купиш просто. Наставник хлопців каже, не варто недооцінювати трудове навчання. На цих уроках діти різносторонньо розвиваються, малюють на папері ескіз майбутнього виробу, переносять креслення на дерево чи метал і врешті-решт втілюють проект у життя. Тут є поєднання міжпредметні, тут можна поєднувати і креслення, і математику, і фізику. Дуже багато дітей, навіть якщо вони поступають в вищі навчальні заклади, все одно ці навички роботи, які вони мали на уроках праці, їм по житті це завжди згодиться. Проблема уроків трудового навчання – слабка матеріально-технічна база. Майстерні зі станками для обробки заліза і дерева в Ужгороді є лише в 5 із понад 20 шкіл. Апарати придбали ще за часів Радянського Союзу. Нині ж працівники навчальних закладів власними силами підтримують їхню роботу. Музика відома кожному, звучатиме сьогодні в обласній філармонії. Ввечері в Ужгороді виступить з концертом відомий американський композитор та піаніст Келвін Джонс. У програмі саундтреки до відомих фільмів, а також твори автора з демонстрацією відео. Гість зі США виступить в супроводі симфонічного оркестру філармонії. Диригент Вікторія Свалявчик-Ценько. Тож, хай ваш день буде заповнений лише приємними миттями. Наразі це вся інформація. Більше у випуску о 19:00. Бережіть себе і на все добре.